Донаті, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Партнери вирішили починати український план Маршала сьогодні, але чи приречений цей план на успіх? В нас з'явився шанс, зазначає письменник Олег Єльцо і пише, що лише від нас залежить, чи ми здатні його реалізувати. Питання Руба від Білого Дому Байдена, зокрема. Ну от і все, чекати закінчення війни не доводиться, аби починаємо реформи просто зараз, або підтримка нашої країни і нашої війни згортається. Україна непередбачувано програє все, війну, державність. Партнери вирішили починати український план Маршала сьогодні. Чи приречений цей план на успіх? Ні. У нас з'явився шанс, і лише від нас залежить, чи ми здатні його реалізувати. Українська правда виклала листа, який Білий Дім щойно надіслав очільникам України із чітким переліком реформи і термінами виконання плану. Не буде виконання, не буде грошей. План чіткий по галузям і конкретним інституціям. Загальне враження після першого прочитання не викликає захоплення. Багато загальних побажань в форматі поглибити і посилити – все це ми вже бачили. Виникає підозра, що значною мірою текст ускладнений рідненькими грандноїдами. Як раніше долучалися до реформи МВС з відомим результатом щодо, власне, Нацполу, викликає запитання вимога посилити Службу внутрішньої безпеки та її незалежність. Структура ця внутрішньовідома, є за визначенням, не може бути незалежною, але це не головне у вимогах партнерів на утриманні, яких ми перебуваємо. З неприємних новин для пересічних українців ціни на електро- і газопостачання підстрибнуть, а ще нас спонукають проводити отой сумнівний енергопереход, значить тарифи зростуть революційно. Хоча доля самого енергопереходу навіть у розвинутих країнах викликає стурбованість. На загал, майже в кожному уряду вимога гранично посилення боротьби з корупцією. Скажімо, протягом півроку слід посилити Вищий антикорупційний суд із можливістю розгляду справ не колегіально, а одноосібно через прогнозоване зростання кількості справ, ну що тут незрозумілого, загальний настрій, фактичне керування ключовими інституціями силами західних інспекторів, членів наглядових рад і незчисленних громадських активістів. З останніми найбільше сумніви щодо ефективності. Наш громадський сектор у переважній більшості фіктивний, здебільшого активність громадян в нашій бідній країні виникає за наявності грантової підтримки. Ніхто з українців не бажає сплачувати внески чи спонсорувати утримання таких громадських організацій. Майже в кожному рядку цього сенсаційного листа вказівка на необхідність законодавчих змін. Фантазії не вистачає, аби уявити, як наші недолугі весільні фотографи зможуть протягом півтора роки виконати цю силу селену роботи. Але найбільша небезпека – то саботаж. Кожному рядку цих поки що паперових реформ чинитиметься відчайдушний спротив на всіх владних сходинках, бо очевидно, якщо все це запрацює, як представляють собі американські та європейські розумники, розваляться всі корупційні схеми, на яких тримається існування нашої держави. Напевно, українські очільники за звичкою спробують з усім погодитися, обіцяти все зробити як слід, аби забути про обіцяне одразу після отримання грошей, але цього разу, напевно, такого шансу їм не залишать. Все виглядає доволі жорстко, конкретно, без приховування, хто, власне, керуватиме реформами у цій державі, кому ще не зрозуміло, пояснимо, ті, хто платить ці страшні мільярди, той і керуватиме. І це добре, бо самі ми поки що не спроможні, а от коли, якщо всі процеси цивілізованого існування нашої кострубатої держави вдасться запустити, от тоді заживемо. Врешті-решт, українські емігранти зазвичай доволі успішно інтегруються у суспільство країни, до якої вони приїздять на все готове. А у власній державі, коли нам її як слід оформлять, точно зможемо господарювати. Одним словом, в Україні з'явиться шанс реалізувати ці кляті реформи, про які ми мріємо три десятиріччя, лубаючись у носі. Коли одні здобуватимуть перемогу у бою, інші мають зробити домашні завдання від заокеанських вчителів тилу. Якщо не зроблять, тоді перемоги на фронті не вибороти і права на незалежне існування не відстояти. Все дуже просто. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!